часи постійного пресингу. Нехай спорт підтримає тебе. Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійснені, і все, що потрібно. До 20 кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата. Я погоджуся із Сашком про те, що Лід Кар все-таки в кращих кондиціях перебуває, але після цієї атаки момент Штіфонов. Ось і друга заміна під'їхала у УФК Вінсіт. Можливо, це дасть, звичайно, свого алгоритму успіху, скажімо так, адже команда реально поки що барахтається внизу турнірної таблиці, який же момент зараз Лід Кар створює. Так, поговорили ми про ситуацію в турнірній таблиці. До речі, Романенко вже не перший Богдан, якщо не помиляюсь, в минулому сезоні він теж на останніх секундах. Богдан Бугаєць рятує свою команду після удару в притул, загрожував володінням суперника. Цікаво, що там трапилося із Максимом Тивоненком, і сподіваємося якнайшвидше знову побачити воротаря Вінцета безпосередньо в ділі. Ну, друзі, і така цікава тенденція, Богдан сказав просто лайків, який же момент знову створює інтригуючу боротьбу на футбольному полі. Перший фол вже було зафіксовано з боку Вінцета у другому таймі. Зараз закидання на Івахнюка, вихід Вічнавіч, а ось він і перший гол! Один з лідерів, який з'являється сьогодні, заміняє він, скажімо, свого товариша Павла Лехова. Ось рахунок 1-1, Сергій Либа. Либа зараз на куражі ще й цукерочку віддає на свого партнера, але не робочий того пробивав Каченко, і Данило трошки точності не вистачило. Момент, Стіфонов, карколомному стрибку зараз. Рівень функціональних кондицій Вінцета. Чи вистачить силу команди? Коротка лава запасник, багато кадрових втрат. Але подивіться, що робить Либа! Це просто шедевр! Колективу Лід Кар Сергій Либа змістився під ліву. Робочу шість такі цукерочки вертикальні дає. Чекали Панова. Панов, так, на жаль, на матч і не доїхав. Либа вигадувати нічого не можна. Либа, класна контратака. Ну що, на рандеву з кіпером. Либа виходить правою ногою. Бугаєць право. Вручає і залишає. Зараз Бугаєць уже до атаки підключається, як п'ятий польовий, передача на Онищука. Онищук, простріл, Орляк там перериває цю передачу. Удар по порожніх. І 3-1! 3-1! Лід Кар перемагає. Так, відкладений фол, це все зрозуміло. Четвертий.